Із траси під стіни ОДА мешканці села Бринь приїхали до Івано-Франківська з протестом. Із плакатами у руках на площі перед облдержадміністрацією вимагають завершити ремонт дороги Залуква-Боднарів. Кажуть, з усієї траси у занедбаному стані залишили лише 2 кілометри, які ведуть до їхнього села. А там яма на ямі. Ремонту тут не бачили понад 20 років. Тож, аби привернути увагу влади до проблеми, люди взялися перекривати трасу 5 днів поспіль. Та жодної реакції так і не дочекалися. Цього року ніби сталася така подія, що вже нам обіцяли, що вже буде дорога. І з однієї сторони від міста Галич заасфальтували частково в селі Бринь і частково в селі Боднарів. І такий відрізок лишився десь 2 кілометри. Але користуються мешканці села Бринь якраз цією трасою, що одне дороблено. Тобто це було найважливіше для нас. Цих 2 кілометри дороги ми їдемо 20 хвилин. Ну, от якщо ви на 8-му на роботу, ми б вже економили, нехай буде 15 хвилин свого часу. З другої сторони, ми платники податків, ми ж не хочемо, щоб нам хтось просто дав щось. Ми вимагаємо за свої гроші це зробити. Від влади ніяких дій поки що, ніяких бажань, ні переговорів. Ну, у нас немає, значить, ми приїхали сюди. Протестувальники запевняють, писали численні звернення у владні кабінети та підіймали проблемне питання на районному рівні. Та далі порожніх обіцянок справа так і не пішла. Мовляв, грошей на ремонт немає. В тому році зробили дорогу від Сапогова, від Комарова до Сапогова, Бринь залишили. Взагалі не зробили нічого, а в цьому році зробили до частини Боднара, і Бринь залишився на роздоріжжі між Калицьким і Галицьким районом, такий, ну, як нікому не потрібний. Народ взагалі в шоці, тому що, ну, неможливо добратися ні до роботи, неможливо, ну, взагалі. Сьогодні вимоги громади хоча б зустрітися, щоб обласна адміністрація посприяла, хоча б роз'яснила, в якому плані буде відбуватись подальше, чи реконструкція дороги, чи буде зроблений цей асфальт, чи не буде, чи просто скажуть, що ні, не буде, ми вас відрізаємо, не буде ніяк. Ну, громада просто не знає, як себе вести. На реакцію від влади чекали близько півгодини, і сьогодні, зрештою, після невдалої спроби ініціативних мешканців потрапити в ОДА, до людей таки виходить заступник голови облдержадміністрації. Пояснює, на ремонт дороги з Луква-Боднарів цьогоріч виділили 5 мільйонів і освоїли їх. Більше грошей немає. І ні протести, ні перекривання траси тут не допоможуть. Єдина надія, Мінфін таки виділить додатково на прохання обласної влади 123 мільйони, 20% з яких хочуть спрямувати на експлуатацію. Не утримання доріг. Та чи надійдуть ці кошти і коли, наразі точно не знають. У нас є 3000 кілометрів доріг. 80% доріг потребує капітального ремонту. 80%. Ми цього року на ці кошти, які нам виділені, можемо відремонтувати 60 кілометрів з 3000. Ми так зробили на вашій дорозі. Ми виділили 5 мільйонів. Відповідності до протяжності ми цього року пріоритетно дали можливість всім районам, всім ОТГ самим вирішувати, де зробити яку ділянку. Однак такі пояснення протестувальників не задовольнили. Мешканці Бриня обіцяють, виходитимуть знову на протести. А якщо місцева влада їх не почує, писатимуть листа президентові. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.